Всем привет! Сегодня снимаю фильтр PDF на Opel Astra J 1.3 дизель 2001 год. Пошукав інформацію, нічого такого не знайшов. Що потрібно відкрутити? Знімаєте шлангочку цю, раз. От турбіни відкручуєте, два. Цей датчик, який називається ляндозор, якось так, три. Я тут ще турбіни відкрутив, чотири. І є ще, бачите, кріплення там. Отака. Тут такі два болта. Головка на 11. Щоб показати. Тоже воно в такому дуже неудобному місці. І два болта на самому низу. Бо показує помилку забитий фільтр. Зараз спробую показати, що покаже. Фільтр сажі є повен. Зараз я його знімаю, поїду помию. Потім буду збирати, покажу. Ну, я думаю, що вже буду збирати після понеділка. Тому що ця прокладка, що тут стоїть, я її почав збирати. Вона вже була така підігнута. Не знаю. Та я думаю, що навіть не вийде вже її випласкати, щоб трошки розігнути. В цьому місці ще вийде, може, от це вже нічого не вийде зробити. Так що я зараз йду помию, оставляю все до понеділка. В понеділок почну збирати. Все, я фільтр помив, ошибка все одно світиться. Виїхав зараз. 160 їде. Якщо я утром не міг виїхати під мінімальну горку, то зараз от 5, 140 газу даю, вона подриває. Мив на обичній мойці, купив хімії спеціальні, не пам'ятаю чесно як називається, бо балончик викинув. Ну, шибку показує і не скидує. Якщо сам чек збросило, то от цю шибку не скидує. Ну, я пам'ятаю, коли я читав, шибку показувало 24.53. І я дивився, то показує датчик, попробую поміняти датчик давлення. Якщо нічого не поміняється. Ну, їзди хай так, ну, кажуть, що давно світилося, ну, 140 газу дають, вона без проблем подриває. Так що, у мене вийшло обрати, знайти проблему, що не тягнуло. Я ж говорю, я сьогодні першою скоростю не міг тронутися, просто не міг тронутися. Хоча зараз вже промив фільтр і мчить. Продовжуємо мучитися з фільтром ДПФ. Заново гаряд вискочила ошибка. Купив такий для чищення фільтрів. Відкрутив фільтр. Ой, відкрутив датчик температури. Зараз запшикаю. Написано запшикать, закрутить і запустити, щоб пропрацювала 15 хвилин. Зараз запшикаю і покажу, що далі. Я запустив, тільки 17 хвилин пише. От така помилка, аварія поїзду. Ну, аварія автомобіля, сконтактуйся з сервісом. Ну і видик цей показує, що фільтр забитий. Говорять, що його скасували, але він знову вискочив. Ну і що показує, що відкритий капот. Ну, це найголовніше, щоб почистило. Чекаємо 15 хвилин і подивимося. Пройшло 5 хвилин. Вийшов такий от, іде димок. Надіюсь, він пройде. Ну, це сажевий фільтр на місці. Я запропонував, говорю, давайте виріжемо його, той фільтр. Щоб він вас не мучив, він говорить, я боюся, раніше був штраф 500 злотих, це десь 3,5 тисячі, а зараз 5 тисяч, тобто більше 1000 євро. Він боїться, говорить, що проблеми, потім продавати тяжко буде. Так що стараємося відремонтувати.
Так виглядає цей спрей. Дизель. Препарат до чищення ДПФ ФАП. Тут десь пише застосування. Зараз в двох словах. Відкрутити датчик тепла, температури, вставити кінець цієї шланги на холодний двигун. Хотів додати, на холодний двигун. Відкрутити, вставити, випшикати. Вкрутити назад і запустити на 15 хвилин. Тут пише, що 15 хвилин. Я десь дивився, писав. Говорили 20 хвилин. Ми поставимо на 15. Не будемо пробувати, надіятися, що дасть якийсь нам результат. Що опять? Сусід говорить, що Opel щось виділається. Пропала тяга. Ну, я вроді пробував. Вроді би їде. Нормально, але я не знаю, чи є. Вроді тяга є. Гарит пропадає. Зараз хочу проїдусь, попробую. Да, виїхав, проїхався. Тяги нема, зараз попробую скинути от цю ошибку. Будемо, може, і за неї показувати. Попробую скину, подивимося, що покаже. Що виїхав на автобан. Пробую 120, от 130 чуть-чуть. Більше, ну, зараз він так з горочки. А так 120. Жму в пол, вона не набирає обороти. Може бути із-за цього датчика, бо показує ошибку P2354, якщо не помиляюсь. Із-за цього може включати аварійний режим і не дує турбіна. Договорився, завтра поїду на комп'ютер. Попробувати спочатку замінити датчик, тому що все одно дешевле буде. Ну зараз вроді либо трошки продуло. Нажимається, видно, як трошки набирає скорість. Що у нас знову цей Opel. Вчора я проїхався, ошибку скасував. Вроді би тяга появилася, але хочу зараз з'їздити, підключити до комп'ютера. Подивіться, чому ж висвітлюється цей фільтр сажі. Є повен. Контактуй. Пише, що їздить неможливо. Але їде і мощь появилася, зараз хочу поїхати на випалку, попробувати ще ДПФ. Там на комп'ютері підключать просто, виставлять там якісь обороти, там 3000 чи скільки. Ну і буде там на хвилин 15, щоб газувало. Ще тут їду. Що, скинули на комп'ютері ошибки, вже не світа нічого. Слава Богу, зараз проїду, він сказав, там до виїхати на трасу кілометрів 20 в одну сторону, кілометрів 20 в другу, щоб 3000 оборотів держати. Ну, четвертий там кілометрів 70, зараз буду пекти. Сказали, якщо нічого не появиться, то нормально. Якщо появиться, приїхати, зробити регенерацію фільтра. Ну що, зараз виїжджаємо, проїдуся, покажу, засвітилося чи не засвітилося. Виїхав, держу 3000. Висвітилася аварія поїзду, сконтактуйся з сервісом. Це мужик говорить, що це Opel, у них така проблема, що може бути мінімальна якась поломка і висвітлюється, сконтактуйся з сервісом. Погода така, то сніг, то дощ, зараз вроді тепло. Включили все-таки на регенерацію. Щось випалили фільтр, всі ошибки попропадали. Розігрів, як воно працює, вони, коротше, виставляють. Ну, комп'ютер сам вирішає, як виставити, ставить 2500 оборотів. Ну і на якийсь там час, він десь минут 10.
працював на 2500 вроті. Двигун почав коптіти. Хоча температура показала нормально, але сам фільтр нагрівається, тому що на місці стоїть, коли ви їдете, потоком воздуха його остужає. То коли він стоїть, він нагрівається там 600 чимось градусів, 640, якщо не помиляюся. І починається отак. Ну, він просто, якби, просто держає 2500 обороті якийсь там час. Тобто можна просто сісти в автомобіль, нажати 2500 і потримати там, не знаю, хвилин 15. Що, надіємося, надіюсь, що буде це. Надовго хватить його. Все тоді. До наступного відео.